цим я хочу сказати про дуже і дуже для мене болючу історію, про яку просто неможливо мовчати. Ця історія пов'язана із телеканалом АТР. Не секрет, що кримсько-татарський канал, єдиний кримсько-татарський телеканал АТР, нині і всі місяці перед тим, 6 так точно, перебуває в стані замороження, в стані очікування, коли українська влада нарешті спромогнеться зрозуміти, що коли ви прикриваєте канали Медведчука, дайте, будь ласка, можливість мовленню на окупованій території єдиному кримсько-татарському телеканалу. Та виділіть нарешті фінансування. Скільки можна це терпіти? Це позорисько. Я більше скажу, що ми маємо інформацію щодо того, чому цей телеканал має бути з точки зору міжнародних стандартів. Парламентарі з Литви і Польщі звернулися до Європарламенту, який прописав необхідність підтримки телеканалу АТР в спеціальній резолюції по Криму. Це сталося, друзі, ще в лютому 2016 року. І при попередній владі цей канал існував. Так, можливо, фінансування було не таким, як треба, бо канал за часи, коли він був в Криму, це була перша кнопка перегляду кримців. Він мав неймовірно красиву картинку, неймовірно глибокі передачі. Це суперкруті журналісти. Айдер Муждабаєв, якого ви точно знаєте, є людина, яка уособлює собою патріотизм і боротьбу за незалежність і за Крим всі ці роки. Ну, я додам, що крім того, маємо на даний момент ситуацію, в якій АТР і Айдер, і Ленур Ислямов, який володіє телеканалом, звинувачують нашого міністра, який займається, пана Резнікова, тимчасово окупованими територіями. Так от, за їхніми словами, пан Резніков вирішив закрити кримсько-татарський телеканал шляхом розподілу за конкурсом з лотами коштів, які передбачила в бюджеті Верховна Рада на підтримку кримських татар серед ще 14 нікому невідомих мовників. Я жінка, яка вірить в справедливість і чесність, але те, що стосується конкурсів, це часто дуже і дуже суперечлива історія. І мені би не хотілося, аби так сталося, що кримський телеканал перестав мовити. Була обіцянка дати кошти. Я пам'ятаю, я про це не раз говорила. І навіть був державний казначей у мене в рандеву, пані Тетяна, яка говорила, що гроші поступили. Пан Бородянський, який дуже довго з'ясовував цю історію, коли був до Ткаченка міністром інформаційної політики і міністром культури. Нічого так і не відбулося. Тому, Володимир Зеленський, я дуже вас прошу, це питання руба. І пан Резніков, з яким у нас хороші стосунки, якщо ви мене зараз чуєте, будь ласка, посприяйте тому, щоб кримсько-татарський телеканал такого гатунку апріорі мав фінансування. І не забувайте, скільки представників журналістського нашого цеху працюють там під прикриттям, ризикуючи своїм життям і приносячи матеріали нам з Криму для того, щоб люди бачили правду. Цієї правди вони не почують там в Криму. Її нема де чути. Російське телебачення створює пропаганду і бреше. Володимир Зеленський, зверніть, будь ласка, увагу, візьміть під особистий контроль. Ну а колегам із телеканалу АТР бажаю успіху, і ми далі будемо боротися за вас. Сейв АТР!